Всім привіт. Це відео хочу я записати, як би сказати, доповнення до того, де ми сняли, як качелю зробили своїми руками. І одна дівчинка написала, Тамара Косенко: люди, веде, допоможіть, і швидше будете відпочивати. Ну, коротше, смисл в тому, щоб допомогли теж обустраювати парк і село піднімати. Я що хочу сказати, не хочу нікого обідати, але з тих пір, от коли ми купили цю хату, тут були зарослі. Ми з сім'єю, батько, мати, Павло, сестра Таня, я, ми повністю тут вирізали, вичистили. Мені допомагав Денис, мій кум. Які тут були хащі, ми їх вирізали, вичищали, потім вигрібали, мусор вивозили. Коли був суботник, 10 людей, да, це дивляться сільські, 10 людей, не знаю, їх там було 10-15 чоловік, вони греблися на, так сказати, на 30 квадратних метрах. І сюди ніхто не прийшов допомогти. Да, поза спиною я чую розговори, що вони собі зробили. Да мені особо стільки багато не треба. Я хочу, щоб не загиналося село, щоб люди їхали і бачили, що в нас теж живуть і що процвітає теж. Вже є перші клієнти, які прийшли кататися. Я довольний. Довольний своєю роботою. Батько мені і Павло допомагали. Так що приємно, коли бачиш оправдані свої труда. Тебе можна знімати? І от. В одеяло очень тяжело, я хочу. От вийшла Таня на прогулку. Трошки сонце посвітило. Значить, Таня написала пост в Instagram. Мамашки мені сказали, що Таня, не видумай, виходи і гуляй. Кстати, погодка, слава Богу, хороша. Поэтому, короче, мы с Артуньем тоже ходили на северный полюс. Не, нормально. И мы начали погулять. Ну, Таня ще повністю не бачила. Ми вже доробили все. Зараз Таня якраз пройде по парку, погуляє. І скаже, ні, не кататися, Таня пройде погуляє і скаже, оцінить роботу як, да? Так. Що, дасиш мені його на руки? Так. Даси мені? Бо він в шубі одітий, важкий. Важкий. Зараз візьму я. Важкий. Папа наш. Синочка. Да? А то да. Скажи, правда, не прогулим, не выгулим. Да не будет лица вида, я скажу. Ты там мы его так заныкали, короче, что этот. Да, мы суеверные. Что мы сказать? Мы малого показывать не будем лицо. Хочу посадить Таню на качелю. Таня не сядет на качелю. Разгойдать. Ага, сейчас Таня. Таня пока садится не получается. Не, а за парк от себя хочу прокомментировать. Там в комментариях писали, знаете, отвечать всегда все долго. Тут были заросли, но это я еще меня не было, это я историю вам пересказываю. И этот, тут были заросли, и получается, Юра и его родители эти все заросли выкорчивали. Сделали, вот тут видите, песочница, ну ее еще, конечно, надо прибрать к летнему сезону. И это та беседка, где мы на празднике сидим. Ну, Юра девочек показывал, катается. И этот, что хотела сказать, гамак писали. Гамак мы свой вешали в прошлом году, ну, дети местные его поломали. Вот обидно, что когда свое даешь, они ценят. Ну, так что пока без гамака, а тогда мы катались. Даже есть на каких-то первых видео вот эти гамаки, нарциссики. Вот, короче. А так это как, ну, многие тут типа из-за того, что Юра и родители делали, начинают что-то типа чисто типа Шпилькинский парк. Но это не Шпилькинский парк. Нет, он не, я хочу... не приватизирован, он как бы это для людей, це парк для всего села. Ради, села. Я хочу, да, чтобы это просто было для детей, для людей, чтобы было приятно, что кто-то приходит, чтобы мог прийти спокойно, сісти на лавочку, посидеть и отдохнуть. Дети, чтобы могли по рукоходу походить, на качелях, щоб могли покататися. І ще ми плануємо, я думаю, пізніше потім ще бесідку, ну це вже потім, бо помимо цього всього, що робиш, ще хватає своєї роботи. А так, щоб от прийти, сказати реально хтось, чувак, давай станемо разом, там зробимо то-то і то-то. Я б хотів ще тут мангал зробити такий з накриттям, щоб можна було
приходить відпочивати. Ну, все не встигається. Футбольну площадку будеш робити? Футбольну площадку? Да. Я думав, волейбольну площадку, але на тому місці, де я думав, то ми поставили качелю. Футбольну не знаю. Якщо хтось поможе. І футбольну команду зібрати, так? Всього можна, але, блін, помимо цього, є ще своя робота. І я, блін, Таня буває вечором кричить, що... Ну не кричу, не кричить, я що діло, розговарюю. Я своє недовольство, що мене бачить рідко. Звісно, бачить, тому що, блін, печально, коли, блін, тягнеш все сам. А було б набагато легше, коли б хтось допоміг щось і нас було. А Юрі зараз тяжелее, тому що в магазині Юра і отець, свекор, допомагає. Нічого, потихоньку восстановимся. Артурчика в коляску і будемо Артурчик свою роботати, да? Ну зато я думаю, торговать. Що происходить от так, покажи. Застряла беседка, да, за этот. Так, магазин кинули. Пока на этот. В общем, пока пауза. Ну, короче, все. Ладно тоді. Пока, пауза. Мы работать будем дальше сам.